Мої вітання усім, хто приєднався до нас у цю мить. В ефірі «Вісті ТТБ». І вже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Для Тернопільського лікувально-діагностичного центру придбали унікальний комп'ютерний томограф. На Тернопільщині зріс рівень злочинності на 6,5%. Нові патрульні поліціянти Тернополя склали присягу. Сьогодні завершили демонтаж головної ялинки міста. Для Тернопільського комунального лікувально-діагностичного центру за кошти місцевого бюджету придбали унікальний 32-зрізовий комп'ютерний томограф. Чи доступним буде обстеження для пересічних тернополян, дізнавалась Анжела Шова. Томограф такої потужності наразі єдиний у Тернополі. Його вартість 10 мільйонів гривень. Він дозволяє обстежити практично всю систему органів. За 0,4 секунди можна просканувати ділянку розміром 16 сантиметрів. Це 32-зрізовий комп'ютерний томограф, що одночасно можна провести 32 зрізи обстеження. Потім комп'ютер формує загальну картинку і ми маємо 3D об'ємне зображення на екрані всіх органів систем. І для того це так звана скринінг-діагностика, щоб ніяку патологію, ніякий утвір, ніякі зміни в організмі не пропустити, щоб своєчасно можна було розпочати лікування, адже на даний час вчасна і ефективна діагностика, напевно, в більшій мірі переважає, ніж там ефективне лікування. Технічні нормативи дозволяють обстежувати протягом дня не більше 10-12 пацієнтів. З вартістю томографічної діагностики ще не визначились, але орієнтовно сума коливатиметься в межах від 400 до 1500 гривень. Проте для пільгових категорій громадян медична послуга може бути безкоштовною або за зниженими цінами. Наразі пацієнти цікавляться, наскільки безпечним є таке обстеження. Використовується мінімальна доза опромінення пацієнта, яка тільки можлива в галузі. І яка потрібна для отримання найкращої якості знімка. Тобто я можу впевнено і авторитетно заявити, що доза промінення буде найнижча в галузі. За словами директора міського лікувально-діагностичного центру, медики пройшли спеціальне навчання в Хмельницькому та Житомирі, адже робота з високотехнічним обладнанням потребує особливих практичних навиків. Ми поспілкувалися з першими пацієнтами. Михайло Демидась – військовослужбовець-контрактник, захищає нашу територіальну цілісність на сході України. Зараз у відпустці, тож вирішив пройти обстеження, адже з війни багато захисників повертаються з різними хворобами, найчастіше пов'язаними з проблемами опорно-рухового апарату. Я вважаю, що десь 80% наших військовослужбовців є проблеми з хребтом, тому що носимо засоби індивідуального захисту, зокрема бронежилети, він важкий, постійне носіння, він просто так, воно нічого не пропадає. Тобто наслідки на хребет воно дає. Такого доступно немає, напевно, що. І думаю, що це буде найперший і найфайний, будемо казати, в файному місті Тернополі, цей центр. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У Бучицькому районі незаконно видобували камінь. Цей факт задокументували поліціянти. Детальніше в наступному сюжеті. Повідомлення про те, що із лісу, що між селами Русилів та Ліщинці Бучицького району возять камінь, надійшло до правоохоронців від представника громадської організації «Скеля». Даний камінь знаходився над, на висоті десь 1,45 м, і під кутом 45 градусів його потрібно було витягувати. Тобто хотіли дочекатися, коли буде безпосередньо сам вивіз, в який спосіб цей камінь вивозиться. За допомогою зіла, автомобіля, троса, лебідки даний камінь добувався, до гори витягувалися. Вони додумалися за допомогою саней, які скользили по горі, навантажувати ці сани, прив'язувати їх тросом, робити буквою Г ніби таку петлю і зілом витягувати ніби ці сани до гори. І так декілька разів їм вдалося витягнути. На місці події слідчо-оперативна група Бучицького відділення поліції та співробітники управління Служби безпеки України виявили непрацюючого жителя села Стінка 1965 року народження, який незаконно видобував близько одного куба каменю червоного кольору та за допомогою вантажного автомобіля марки «ЗІЛ» мав намір його вивезти. Оперативники вилучили зразки каменю, знаряддя видобутку та вантажівку. Дані факти слідчі Бучицького відділення поліції внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України «Незаконне видобування корисних копалин». Проводиться досудове розслідування.
На Теребовлянщині загинула 22-річна дівчина, коли каталася на санах. Трагедія сталася 23 січня близько опівночі у селі Кровинка. За попередньою інформацією правоохоронців, четверо молодих людей вирішили покататися на санках, прив'язавши їх до автомобіля. На повороті сани занесло, одна з дівчат вдарилася головою у бетонний стовп. Її госпіталізували, проте травми виявилися несумісними із життям. Наразі поліція розслідує усі деталі трагедії. Загинула дівчина, водій в нетверезому стані, двоє санчат причепили, на повороті вилітає дівчина, вдаряється об стовп, об камінець додатково, відкрита черепно-мозкова травма, і в четвертій ночі дівчина помирає. Люди настільки безпечно, безалаберно поступають, прив'язують санки до автомобіля, автомобіль їде, санки ззаді. Такі випадки ми фіксували по Тернополю, було, дітей катали, ну, сумасшедші люди. Торік на Тернопільщині зріс рівень злочинності на 6,5%. Поліціянти пов'язують це із активізацією своєї роботи. Про це розповів керівник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. Зокрема, цьогоріч в області скоїли 10 умисних вбивств, і усі поліція розкрила. У порівнянні з 2016-м в середньому на 5% зросла кількість умисних вбивств, крадіжок, шахрайств і нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Зафіксували також 9 випадків торгівлі людьми. Окрім того, правоохоронці активно займалися злочинами, пов'язаними з наркотиками, і виявили понад 100 випадків збуту наркотичних речовин. Також торік зафіксували 134 порушення, пов'язані з незаконним зберіганням і володінням зброєю. Ми знаємо, пам'ятаємо про те, що була така масова операція, спецоперація по Україні «Зброя вибухівка», і поліцейські активно працювали в цьому напрямку. У нас на 42% ріст цих злочинів, але це латентні злочини, і я вважаю, що це позитив, що ми більше вилучаємо зброю, вибухівки, максимально убезпечуємо наше населення і, в принципі, правоохоронців. Невтішна статистика із дорожньо-транспортними пригодами. Цьогоріч в області 214 ДТП завершилися смертю. Поліцейські просять водіїв бути обачними на автошляхах і дотримуватися правил дорожнього руху. А тим часом у Тернополі склали присягу нові патрульні поліціянти. На вірність українському народові заприсягнулись 20 чоловіків і жінок. На урочистостях побувала Наталія Назар. Тернополянин Андрій Лесик нещодавно повернувся із річної служби в АТО. Чоловік вирішив, що служитиме на захисті правопорядку у ріднім краї. На татка із нетерпінням чекав синочок, а також дружина та мама. Працювати в патрульній поліції – це робота досить відповідальна. І, ну, а я люблю відповідальну роботу, тому після армії, виходить, прийшов служити в патрульну поліцію. Ну, як ви до того ставили, що чоловік обрав таку професію? Ну, для початку я підтримала чоловіка, так як кожна жінка повинна підтримувати свого чоловіка. Ну і ми дійшли до спільного висновку, що чоловік у нас відповідальний, любить відповідальність, робота відповідальна, так що все буде гаразд. Переживаю за нього, бо він пройшов і війну. Ну, і бажаю, щоб відслужив, служив гарно, захищав нас, наших людей, був гідний в цій професії. Всього у штаті управління повинні працювати 327 патрульних. Зараз бракує ще 47 осіб. Охочі за умов успішної здачі іспитів зможуть поповнити лави поліціянтів, зазначив начальник управління в Тернопільській області Богдан Шевчук. Потреба зараз стає в тому, що люди переводяться в інші, тобто на вище йдуть, тобто в головне управління, також в інші структури, в БНОН. От, і також деякі звільняються по сімейних обставинах. Також збільшується територія обслуговування у нас, відкриватися буде ще також додатково маршрути, різні дороги, тобто пости стаціонарні додатково будуть в подальшому нам. От, і таким чином ми будемо збільшувати на постійній основі тепер. Тернополянка Юля з дитинства мріяла про професію правоохоронця, тому після навчання у двох вишах вирішила обрати фах патрульної. Це нелегка робота, і будуть якісь і труднощі, і все, але думаю, що ми зможемо все перебороти. Вже нині поліціянти почнуть виконувати службові обов'язки. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.
Символічний живий ланцюг єдності у День Соборності України сформували учні школи-ліцею номер 2 у Тернополі. У стінах навчального закладу відбулася також конференція за участі представників юстиції, вчителів та учнів 9-11 класів. Тему продовжує Наталія Назар. Єднальний флешмоб у День Соборності організували вчителі та учні школи-ліцею номер 2. Крім того, старшокласникам запропонували самим відшукати в бібліотечних фондах цікаву та маловідому інформацію про історичну подію. Я досліджував роботи таких видатних істориків, як Михайла Грушевського та Володимира Винниченка. І також дізнався для себе багато нового. У 1990 році у Західній Україні та до Східної України відбувався живий ланцюг із людей, які з'єднувалися протягом такого довгого шляху, як із Закарпаття до Івано-Франківська. І з Івано-Франківська через Тернопільщину, Рівненщину, Житомирщину та до Києва на Софіївську площу. А відомо, яка кількість людей була? Приблизно було від 500 000 до 3 мільйонів осіб. Я надіюся, що, знаючи ситуацію теперішню на Україні, що все ж таки щось таке подібне, як День Соборності, в нас буде із заходом і сходом України. Вже у юному віці варто формувати усвідомлене уявлення про форму державного устрою, вважає директор школи-ліцею номер 2 Інна Іванюк. Школа – це малесенька міні-держава, тому що тут є учнівське самоврядування, тут є їхні свої традиції, і ми повинні зіграти якраз в їхньому цьому дитячому середовищі, щоб виробити велику, серйозну, дорослу рису. Це любити свою батьківщину, бути істинним громадянином своєї держави. Такі свята в нас проходять щороку, і ми стараємося долучати учнів середніх, старших класів, поглиблювати їхні навички і вміння самостійно шукати історичний матеріал, готуючи свої доповіді. Школа-ліцей номер 2 співпрацює з управлінням ювенальної юстиції, представники якої розповіли про День Соборності в окремих школах і бібліотеках. Школярам подарували міні-брошурки. Ми коротко формуємо про вся підготовка цієї дати, яка була ідея створення, якщо було проголошення, як воно відбувалося, щоб діти на майбутнє мали розуміння таке і мали своїм молодшим поколінням могли розказати і передати про важливість такого заходу. Представники школи сподіваються, що у День Соборності у наступні роки ініціативу їхнього флешмобу підхоплять інші навчальні заклади. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І сьогодні демонтували головну ялинку Тернополя. Також комунальники розібрали шопку на центральній площі і зняли святкову ілюмінацію, що сяяла на вулицях обласного центру. Зокрема, демонтували світлодіодні арки, які вперше встановили у місті 2 січня. Як і минулого року, залишать ілюмінацію метеоритний дощ на вулиці Валовій. Про це повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Нагадаю, цього року міськрада витратила майже 1 000 000 гривень на новорічну ілюмінацію. Зокрема, головна ялинка Тернополя засяяла 3D-ілюмінацією, а під нею встановили 14 новорічних фігур з підсвіткою, які вже також демонтували. І на сьогодні у мене все. Дякуємо вам за довіру. Мирного вечора і до зустрічі в ефірі.